паличку, мама випікала для мене найсмачніший та найграніший хліб. Я дуже любила проводити з нею час. Читати, вивчати витвори Бетховена, або просто дивитись, як вона малює. Вся любов мами була прикута тільки до мене. Поки не народилась моя сестра Марія. Відтоді я відчула, як мама охолола до мене. Прийшов час стати дорослою, говорила вона мені. Наразі я випікаю для нашої сімейної пікарні, турбуюся сестрою та доглядаю дім. І спостерігаю, як моя сестра повністю заволоділа моїм життям. А моя ненависть затьмарює мій розум.